В столице прокуратура ликвидировала конверт-центр с оборотом 156 миллионов гривен. Работал он с 2015 года. Злоумышленники предоставляли незаконные услуги предприятиям реального сектора экономики. Кроме обналички денег, незаконно формировали налоговый кредит компаниям. Следователи установили главный офис конвертации и квартиру организатора схемы. Там были проведены обыски. Загальний обсяг вказаних проконвертованих грошових коштів за вказаний період склав понад 156 мільйонів гривень. Осіб, які вони залучали до вказаної конвертаційного центру, вони отримували 10-12% від загальної операції та суми грошових коштів. Проведено 12 обшуків, в рамках яких вилучено близько 20 мільйонів гривень.